Вітаю, це проект «Тема дня» на першому міському телеканалі. Сьогодні обговорюємо громадський бюджет, підводимо підсумки цієї великої ініціативи у Кривому Розі. Хочу повідомити про те, що 100 тисяч людей приєдналися до цієї ініціативи. І 100 тисяч людей – це ті офіційні голоси, які можна побачити в результаті на сайті міського виконкому. Гість нашої студії Андрій Полтавець, заступник міського голови. Разом з цим і людина, яка все це робила, все це організовувала, проводила різноманітні і конкурсні відбіри, і реєстрацію, все інше. Андрій, ну як ви загалом оцінюєте третій вже громадський бюджет у Кривому Розі? Вітаю. Ну, хочу сказати, що дійсно це вже третій громадський бюджет у місті Кривий Ріг. І це, знаєте, це велика робота великої команди. І, напевно, команда ця – це весь Кривий Ріг. Адже, якщо рахувати тих ініціаторів, авторів проєкту, які подали свої проєкти, тих людей, які прийняли участь у голосуванні, тих людей, які забезпечували взагалі весь процес голосування і проходження громадського бюджету, ну, це, можна сказати, що майже все місто. А скільки працює, яка команда людей працює над громадським бюджетом так взагалі? Ну, якщо конкретно говорити, то це повністю управління виконкому Криворізької міської ради, це частково районні у місті ради працівники, це спеціалісти різних управлінь виконкому, це і освіта, і культура, і фізична культура, і УБЖП. Тобто, ну, дуже велика команда над цим працює. А учасників, ще раз нагадайте? В цьому році було подано до голосування, до розгляду ради конкурсу 145 проєктів. Чи були такі, хто кого не допустили за тих чи інших причин ще тоді на реєстрації? Дійсно. Ну, хочу сказати, що з кожним роком громадський бюджет йде вперед, він еволюціонує. І ми передивлялися статистику щодо кількості неналежним чином підготовлених проєктів. Ну, наприклад, проєкти не відповідають там законодавству України або положенню про конкурс. З кожним роком цей відсоток стає все менше. Чому? Тому що ми намагаємося провести якомога більше навчань, тренінгів, розповісти, як правильно готувати, подавати проєкт. І, до речі, в цьому році це не лише ми своїми силами робили, а ми залучали фахівців міжнародного рівня. Це спеціалісти USAID, це спеціалісти PAUSI, польсько-українська фундація, такого міжнародного рівня, які зі свого досвіду розповідали, як же правильно готувати проєкти громадського бюджету. Я ще раз нагадаю нашим телеглядачам, що проєкт «Тема дня» у нас активний проєкт у плані того, що ви можете зателефонувати до нас у студію 067-827-2050. Це прямий телефон нашої студії, дзвінки згідно ваших тарифів. Сьогодні обговорюємо ми громадський бюджет, так як він є громадським. Я хочу, щоб громадськість приєдналась до нашого ефіру, до нашого обговорення. Можете поставити запитання Андрієві, можете просто залишити коментар стосовно того, за який ви проєкт голосували. І мені, і Андрієві буде цікаво почути вашу думку, тому що кожен громадський бюджет відозмінюється, і в кожному громадському бюджеті знаходяться якісь певні нюанси, на базі яких робиться робота над помилками. Звичайно, кожного року положення доопрацьовуються. Хочу сказати, що важливо те, що до опрацювання положення наступного року ми намагаємося якомога ширше залучити мешканців нашого міста. До речі, коли розробляли цьогорічне положення, ми провели ряд круглих столів, з яких був такий круглий стол у форматі Open Space, куди ми усіма можливими методами, через засоби масової інформації, через соціальні мережі запросили всіх бажаючих мешканців міста за цей круглий стіл, представників громадських організацій, політичних партій. І всі разом ми обговорювали те положення, яке ми спільно напрацювали. Всі разом також ми винайшли нову модель, яка вперше була застосована у місті Кривому Розі. Це розділення проєктів за трьома категоріями. Це малі, середні та великі проєкти з тією метою. Чому ви вирішили так зробити? У нас була проблема минулих громадських бюджетів, коли були більш великі проекти, так, за які потенційно могли віддати свої голоси велика кількість мешканців нашого міста, а були і невеликі, ну, наприклад, культурні проекти, проведення якогось окремого заходу. І ми розуміли, що підтримка от такого проекту, ну, не може він назбирати багато голосів і конкурувати із великими проектами. Саме тому ми прийшли до спільного рішення розділити на три категорії: малі, середні та великі, за вартістю безпосередньо самого проекту. Малі проекти —
це від 0 до 100 тисяч гривень, середні 100-400 тисяч гривень, і великі проєкти це від 400 до 1 400 тисяч гривень. Я спробував на собі, і на відміну від минулого року, я так зрозумів, що проголосувати у цьому громадському бюджеті 2018 року з одної картки, з одного імені можна було одразу за три проєкти, так. За три категорії, так. Точніше кажучи, тобто за проєкту великі категорії, за у середній категорії, в малій. На вашу думку, от ви сказали, що 100 тисяч прийняло участь. 100 тисяч голосів. Голосів. Це тих голосів, котрі ви зареєстрували. У нас же було повтори, я знаю, у цей раз. Були такі намагання, так. Коли люди голосували у паперовому вигляді, і окрім цього ще голосували з банківської картки, або так. Там з паспортних даних. Чи часто зустрічалися отакі дублікати, і докажіть те, що вони не враховуються? Ну, по-перше, це була певна проблема минулого року, адже підрахунок голосів йшов вручну, і ми вже після загального завершення голосування звозили всі ці бюлетні і порівнювали письмові голоси із тими, які були раніше введені в систему. З цього року ми підписали навесні, міський голова підписав меморандум із USAID щодо підтримки в організації громадського бюджету, і ми з цього року користуємося новим програмним забезпеченням, яке називається «Громадський проєкт», в якому в онлайн-режимі вводяться голоси. По-перше, можна голосувати, кожен мешканець голосує, а ті, які голосують в паперовому вигляді, вносяться в базу даних. І були намагання також і цього року, коли людина проголосувала онлайн і голосувала в бюлетні, звичайно, в паперовому вигляді, система одразу відсікає такого голосуючого, тому що повністю є всі дані по людині, і можливості подвійного голосу його немає. Скажіть, будь ласка, чи мало проінформовані люди були, чи ні? Чому відбувалось так, що люди опинялись, я просто запитую це через те, що дуже активно піарили свої проекти, особливо навчальні заклади, і от так відбувалося, що людина йшла і туди голосувати, і голосувала з картки. Це ж не просто так, вона зайшла у приміщення районного виконкому. Це потрібно було спеціально для того прийти, щоб проголосувати. І так виходило, що цей голос не був дійсним. Він не враховувався, тому що система його автоматично відсікала. Але, звичайно, ми розуміємо, що люди, які хочуть, активно вболівають за свій проєкт, їх багато. Звичайно, ми роз'яснювали щодо неможливості, щодо безперспективності таких намагань. Але були такі, хто намагався це зробити. Але, звичайно, в цьому році можливості голосувати не особисто, аби проголосувати два рази, цього це було неможливе. До речі, Роман, хочу запитати, ви кажете, що ви особисто проголосували. Так. А яке особисто у вас враження від системи, від процесу голосування? Ну, я чесно скажу, що я на то небагато було часу витрачено. Я скористався усіма можливими за максимумом новими технологіями. Так, я на моніторі зайшов на сайт, на конкретний проект. Ми зараз не будемо говорити про проект, тому що я голосував і підтримав декілька проєктів. Зайшов на проєкт, поставив голос, він запропонував мені обрати одну з систем реєстрації. Я обрав один з банків, на смартфоні відкрив додаток цього банку, і там просто є камера, яка зчитує, на екрані монітора з'явився QR-код. Я навів на QR-код, буквально 5 хвилин оновилася сторінка і сказано, що ваш голос прийнято. Навіть я не доторкався до клавіатури, я не вводив не ім'я, не прізвище, нічого. Це, звісно ж, дуже зручно, з одного боку, для тих, хто хоче зробити це дуже швидко. З іншого боку, знову ж таки, з'являлися картини, багато людей бачили записи, бачили в інтернеті, коли трішечки, як то кажуть, правильно сказати, трішечки по-різному агітували представники навчальних закладів за свої проєкти. Дуже багато було в коментарів людям, які приєдналися до цього. У нас, знаєте, яка специфіка людей, в принципі, суть людська? Що коли в нас добровільно щось нас просять, то ми можемо прийняти в цьому участь, доброчинність або всі інші штуки. А тільки людина почує, що її десь там хоч якось будуть заставляти, вона буде робити все, щоб не робити, коли заставляють.
От прокоментуйте цю систему, ці випадки, і як правильно потрібно піарити проекти. Тому що все ж таки 2017 рік на дворі, якщо всіх заставляли слухати, не знаю, там якихось виконавців, і ти послухав, надішли мені, будь ласка, скільки ти Монатіка раз послухав, угу, скільки ти смс-ок за нього відправив, то шоу, яке ти дивився. От, угу, прокоментуйте голосування з цього приводу. Ну, я, напевно, хочу розпочати з минулого року. Нас минулого року були певні скарги щодо звичайного паперового голосування. У нас були певні скарги щодо теоретичної можливості неособистого голосування. І саме під час розробки положення цього року всі разом спільно громадою ми зробили певні висновки. І можливості таких неособистого голосування в цьому році вона була абсолютно виключена. Тобто ми робимо висновки, йдемо вперед. І жодної скарги, навіть там у соціальних мережах, у засобах масової інформації щодо неособистого голосування цього року навіть, ну, і натяку не було. Щодо цього року, дійсно, у соціальних мережах була інформація щодо такого, ну, скажімо так, перегибу, да, щодо агітації, щодо переконування, що необхідно проголосувати за ті чи інші проекти. Я впевнений в тому, що відповідні висновки керівництвом установ мають бути зроблені. Я впевнений в тому, що мають бути певні рамки щодо тону, щодо того, про що можуть спілкуватися ті, хто агітують за проекти. І ми будемо в наступному положенні, яке ми плануємо розпочати вже взимку, розробляти на наступний рік, ми врахуємо також ці сигнали і зробимо все для того, щоб наступного року подібних навіть натяків, щоб такого не було. Ну, я скажу чесно, якщо подивитися на піар як на науку, то перегибу у піару не може бути. Просто може бути використані, ну, не зовсім сучасні технології. Угу. Тому що якщо ми побачимо сучасну політику, як люди піарять себе, то, угу, там дуже багато методів. Можна біля корівок фотографуватися, з вилами фотографуватися, розказувати, що всі погані, лише я хороший. Або навпаки, ну, показувати якісь зовсім інші методи. Але ці методи сучасні, тому що, ну, ви можете згодні бути зі мною як виборець, що деякі методи, які абсолютно класно діяли на людей у 2008 році на виборах, mm-hmm, абсолютно зараз не будуть діяти на вас у 2018-му, наприклад. Ну, ми можемо дивитися і програми сучасні, як піарять сучасних зірок. Тобто роблять це цікавим, щоб вам було цікаво на то подивитися. Романе, щодо піару, щодо промоційної кампанії, хотів би сказати, що вона ж повинна бути. Вона повинна бути. І, скажімо так, ми підтримували у великій мірі проекти і надавали всі можливості для того, щоб вони могли себе прорекламувати, для того, щоб вони змогли пояснити людям, а чому саме треба проголосувати за їх проєкт. В цьому році вперше наше місто провело такий захід, як ярмарок проєктів, на який ми запросили абсолютно всіх авторів проєктів, які приймали участь у громадському бюджеті, і вони мали змогу, так як вони вважали за потрібне, прорекламувати себе, сказати, чому треба голосувати за них. І це не лише була ярмарок проєктів, до речі, він транслювався в режимі онлайн. Я бачив, так, трансляцію. У мережі інтернет. І також ми намагалися співпрацювати і засоб масової інформації. Я знаю, що і ваш канал запрошував авторів проєктів, і вони мали змогу донести свою позицію, себе рекламувати. На жаль, їх було дуже багато. На жаль, в плані не те, що багато було, на жаль, що часу у нас було небагато показати. Якщо дозволите, ще одне запитання, просто дуже активно. Представники цього проєкту, я зараз не буду піарити сам проєкт, він стосувався окремої невеличкої групи людей. Це були люди, у яких є діти з синдромом Дауна. І проблема була в чому? Вони кажуть, що нам потрібні були гроші на реалізацію того чи іншого проєкту. Але ми не можемо конкурувати з великими навчальними закладами. Закладами, в яких тисяча людей, 1500 людей. Коли це стосується окремої маленької аудиторії, ну, приміром, вони кажуть, що у них в їх системі, де вони спілкуються, в їх громадському об'єднанні 60 таких лише дітей. Тобто це не дуже розповсюджена тема.
Чи не можна знайти, може, у наступному році якийсь вихід для таких аудиторій, там, де ну, це не дуже на широку, на широкі маси? Як ви вважаєте? Ось саме з цією метою в цьому році і було розділено всі проекти громадського бюджету за категоріями. Тобто були великі проекти, були середні проекти і були малі проекти. І так сталося, що конкуренція і можливість перемогти у серед малих проектів, вона була невелика, і всі проекти, які були подані за номінацію «Малі проекти», вони мали змогу реалізуватися. Таким чином, так, дійсно, в середніх проєктах конкуренція була вищою, але великі проєкти взагалі там із поданих там близько 40 чи 50 проєктів, лише 6 стали переможцями. Ну, вони всі мали надію на те, що отримуємо максимальну суму коштів, і всі пішли туди. Цікава штука. Тобто всі, хто боровся за суму, малі проєкти, сума це... До 100 тисяч гривень. До 100 тисяч, всі виграли ці так до 100 сталося, так сталося. А ті, хто боровся за мільйон, лише 6 із 20, із 40. Ну, треба розраховувати свої сили. І дійсно, так сталося по положенню, що після голосування мешканцями міста один проєкт серед малих не проходив. Тобто була певна конкуренція, але залишилися залишки по фінансуванню великих і середніх проєктів. Вони сумуються і спускаються на нижчий рівень. Таким чином, недоосвоєні кошти попередніх рівнів просто спустилися вниз. І так сталося, що всі проєкти мали були реалізовані. І я вважаю, що це дуже добре, тому що та проблема, про яку ми говорили минулого року, що малі проекти, малі ініціативи не мають змоги перемогти ніяк, то в цьому році ми підтвердили інше, про те, що всі бажаючі, хто хотів, але розумів, що він не може розраховувати на велику кількість голосів, і при цьому, скажімо так, їх побажання по вартості проєктів були невеликі, вони всі стали переможцями. Скажіть, будь ласка, їх попереджають, коли вони подають там на максимум грошей анкети свої, про те, що, ну, приміру, там, Іван Іванович, разом з вашим проєктом вже 30 проєктів, ви точно хочете мільйон? Може, вам 400 тисяч, бо там менша конкуренція? Повідомляють таку інформацію? Чи знають учасники, на що вони йдуть? Чи просто тут, ну так скажемо, такий меркантильний підхід у кожного? Ну, це, звичайно, для кожної людини нормально отримати більше і хотіти більше. Хотіти реалізувати для своїх, скажімо так, для свого проєкту, звичайно, побільше, ну, це є нормальним. Але в той же час саме для цього і проводилися ряд заходів, тренінгів, роз'яснень, під час яких все це пояснювалося. І кожен розраховував свої сили. Хтось розрахував, хтось ні. Але це є конкурс, це є певна конкуренція і це є добре. Ми здавали запитання нашим телеглядачам, чи вірите ви у чесність таких ініціатив, як громадський бюджет. Ми будемо закінчувати нашу програму тим, що подивимось на екрані, як відповіли наші мешканці, яких ми зустріли на вулиці. Ну, особисто ви, як організатор, в чесність вірите? І правда чи ні, що вас не зовсім пов'язані ви з учасниками конкурсу, що ви є різними інституціями? Я хочу сказати одне, що всіх тих, у кого, можливо, є сумніви, що до доброчесності чи недоброчесності. Я запрошую на формування положення наступного громадського бюджету. Я про це казав минулі роки. Будь ласка, приходьте, приймайте участь у формуванні положення, давайте спільно розробляти правила гри для того, щоб ну вже ніяких сумнівів ні у кого не залишилось, що громадський бюджет – це дійсно громадський бюджет. Я от, до речі, хотів завжди порадити учасникам громадського бюджету невеличку штуку. Угу. Якщо ви у минулий рік вигравали гроші, у цей рік виграли гроші, будь ласка, запросіть на момент відкриття ваших проєктів, коли вони будуть реалізовані. Запросіть якраз не тих, хто голосував за ці проєкти, а тих, хто нічого не хотів і казав, я не хочу бачити там ремонт цього там спортивного закладу або інших штук. І обов'язково розкажіть людям, що це були за проєкти, на що ви отримали гроші, який період це відремонтовано або побудовано. І покажіть, будь ласка, це тим, хто не вірить. Може, тоді зміниться це. Тому що все ж таки, знову ж, працюють за аудиторією, яка знову ж робить такі помилки. 100%. Я вам вдячний за вашу позицію, тому що це надзвичайно важливо. Важливо показувати власним прикладом і показувати приклади тих проєктів, які реалізовано, що все це можливо. І потрібно лише бажання і ініціатива. Дякую вам за розмову. Гість нашої студії Андрій Полтавець, заступник міського голови. Завершуємо на народною думкою. Дивимось. Думаю, верю, людям нужно давать какую-то надежду, какой-то шанс.
для развития нашего государства, нашего города. Украина должна подняться, должна процветать. Я считаю, для того мы и живем, чтобы что-то делать. На самом деле я не верю, потому что страна наша построена так, что везде коррупция, и все, которые... Все, где голосуется, все подделывается, все покупается, поэтому нет, я не верю. Верю, но с трудом, да, потому что и запустили систему «Прозор», она дает сбои, и остальные системы. Хотелось бы верить, чтобы наш город был и чище, и краще, и лучше, да, поэтому я большой оптимист, я все-таки верю, пусть оно все осуществляется.